Поліція зупинила чоловіка, побачивши дивну картину, як той біжить посеред ночі темною вулицею з холодильником прив'язаним до спини. А виявилося, що цей спортсмен готується до марафону. Коментувавши цей випадок, він сказав, що навіть якби його зупинили ще 10 разів, не було б жодного роздратування. Адже розуміє, наскільки божевільно це виглядає і що може подумати поліцейський. Вони просто роблять свою роботу. До речі, такий ексклюзивний спорт-інвертар неспроста. Чоловік готується побити рекорд книги рекордів Гіннеса за найдовшу пробіжку з технікою на спині. Це буде вже друга спроба, і під час марафону він збиратиме кошти для фонду підтримки діабетиків на честь свого друга.